привіт! Це шоу «Чотири кімнати» і поряд зі мною чарівна ведуча, під якою інколи тріщить підлога від того, що її м'язи настільки міцні, наскільки міцні мої нерви під час того, як я дивлюся кімнату страху. Світлана Лучкіна. І Женя Галич. В мене немає регалій, але тим не менш це шоу «Чотири кімнати». Змагальний майданчик, в якому є дві команди, чотири кімнати і обмежена кількість часу для того, щоб виконувати різні завдання. У спортивній кімнаті вони хизуються своїми досягненнями, м'язами і так далі. В інтелектуальній кімнаті змагаються, хто більше з них знає. В кімнаті страху долають свої фобії, а в квест-кімнаті усе залежить від командної роботи. Тож команда, яка набирає найбільшу кількість балів, отримує цінні призи. Давайте знайомитися з командами. Білошапка Марта, 23 роки. Акторка. Мріє зіграти з Богомазовим та у виставі по Горіну. Я дуже мрію зіграти на одній сцені з Адою Роговцевою. Анна Деркач, 19 років, кінокритик. Малює комікси, писала фанфіки, мріє знятися в Голлівуді. Найкращий фільм «Мовчання ягнят». В мене навіть є тату з метеликом з цього фільму. Денис Ясюк, 22 роки. Співак, навчається на актора. Працював офіціантом, мріє написати і зіграти вокальний моноспектакль. Серце красавиці склонна к зміні. Капітан Рохоцький Ігор, співак, учасник проекту «Голос країни». Самохвалова Надія, 28 років, любить спорт, баскетбол, мріє про мир у всьому світі та мріє поїхати в Барселону. У мене вдало виходить все, що я забажаю. Фібісов Олександр, 20 років, працює пілотом, грає на гітарі, мріє стати актором. Більш за все я люблю відчуття, коли чуєш оплески в залі. Лисак Діана, 20 років, працює офіціанткою, співає, заробляє цим, любить спорт, втекла з рабства в Туреччині. Найголовніше у людині – це рішучість. Капітан Іващенко Максим, співак, фронтмен гурту «Біла Вежа». І так, команди на майданчику, друзі, у нас, як правило, їх дві, а сьогодні… Їх знову дві. Їх знову дві. І Свєта, звичайно, сьогодні також на майданчику. Почнемо зі спортивної кімнати. Як і кожен ранок, мій. Так. Починається зі спортивної зарядки. Кожен ранок в моїй родині починається з того, що я сплю, поки всі вже прокинулися. Тому ти не йдеш до спортивної кімнати, а йде... А як правило... У нас вибору немає. Ти готовий до випробування? Так. Тоді йдемо. Я тобі покажу шлях. Удачі! Ну що, Денис, я тебе вітаю в кімнаті спорту. Мабуть, команда трошки познущалася, відправивши тебе сюди. Мабуть, так. Я зараз дуже засмучу, що колись пішов в музичну школу, а не на бокс. Звичайно, несподівано було, тому що я думав, що це якісь будуть фізичні вправи, але точно не бій. Зараз ти уявляєш, що твоя дівчина в небезпеці. Угу. І ти маєш нанести максимальну кількість успішних ударів в корпус або в голову своєму супернику. Так. В корпус – це 100 балів, в голову – це 200 балів. Я зрозумів. В тебе будуть рукавички, в того суперника є шолом. Він не нападає, він тільки обороняється і ухиляється від твоїх ударів. Так? Так, і на цьому дякую. Тому тобі боятися нема чого, але не можна розслаблятися, тому що якщо ти будеш занадто розслаблений, він також може почати наступати. В тебе є 3 хвилини, треба набрати максимальну кількість балів. Готовий? Да. Тоді беремо рукавички. Одягай. Все ж таки зрозумів, що якщо він навіть буде оборонятися, то це ускладнить ситуацію в тому, як в нього поцілити. Твій час пішов. Я відчуваю, що не за.
зараз далі проходити? Стартував досить так рухливо, поцілив декілька це таких влучних разів в голову, в корпус. Так, справа і зліва, міняй удар. Вже трошки задихатися, втрачати якусь таку активність, яка була на початку. Мені здається, все ж таки погано зробив те, що почав досить активно, тому що всі якісь сили вийшли. Звідки узнаєте? Красавчик. Тримай. Голова, наносить удари по голові, по туловищі. Та він не чує. Не стій, стрибай. Це як я. А ти його ніж. Здорово. Ну що, це був справжній бокс у виконанні оперного співака. Давай, п'ятьорік. Ну що, в тебе в загальному підсумку 1900 балів. Це не так мало. Ну що, розповідай про свої враження. Як воно? Ой, непогано, але мені здається, все ж таки не завадить ще тут на секцію бокса. От так людей завдяки передачі «4 кімнати» з'являються звички до здорового способу життя. Секція боксу тебе чекає. Да. Але 1900 балів – це чудовий результат. We are the champion. We are the champion. Yes, я. Ну все, поспішай до команди. Yeah. 1900 балів. 1900 балів. Дівчата переживали, щоб з тобою все було нормально. Окей. І так, а від синьої команди до спортивної кімнати відправляється сюрприз. Це буде Діана. Ми вирішили, що ти маєш подолати свої всі страхи, свої комплекси і наваляти боксеру по вухах. Я не боксер. Ми готові до другого. Ні, але підеш ти. Я готовий до цього. Готова? Давай. Відправляйся до спортивної кімнати. Чесно, це був шок як для мене, так і для моєї команди, тому що до того ми слідкували за тим, як мій суперник був в цьому поєдинку. Я всім розказувала, да я б його, да я б йому. Ого! Нічого собі! А це сюрприз! Діаночка маленька моя, заходь, не бійся. Ти в спортивній кімнаті. Я бачу, ти досить спортивної статури. Ти готова? Ні. До бою? Чесно, ні. Але в тебе немає виходу. Твоя команда тебе відправила і маєш принести їй максимальну кількість балів. Руки тряслись, звичайно, дуже я хвилювалася за свій манікюр, бо буквально вчора його зробила. А це, напевно, один страх, що в мене там був. Давай!
Не бійся, не бійся! Давай, торт, торт! Головне не... Постаралася відразу його якось бити, вбити, звичайно, в корпус, голову. От куди бачила, от туди й била. Давай, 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 давай! Лівою, правою, правою, лівою. Давай, давай! Малаше трохи, давай! Давай, давай! Вона дуже сконцентрована, вона досить ударить. Просто завжди, чому ти сиді! Давай, давай, давай! Мала, спирись, будь ласка, давай! Не здавайся, не здавайся! Не прицілюйся до... Дюйчик, іди дивися, треба! Швидко бий, швидко! Отак, отак, зверху, по голові його! Зверху, по голові давай! Коли я вже просто видихлася, просто почала ходити по рингу і кричати всім, я вже не можу, будь ласка, скажіть мені, скільки хвилин залишилось, будь ласка, скажіть уже стоп, я взагалі не розумію, як оці боксери, скільки можуть на рингу бути часу. Це, напевно, максимум. А він піддається їй. Маєш перемогти. Маєш перемогти. Давай. Все, Діанка, все, хорош. Молодець. Так він не хоче. Давай, Богдяна, хоче. Давай, давай. Їй просто жалко. Це величний тиск. Діанка, випускай практики. Головне не підзарапити. Ще є трошки часу. Маєш продовжувати. Давай, не здавайся. Нічого, головне перетриматися, лишилися. Молодець! Є, є, є! Давай, давай, давай! Зникай! На чу, дай, давай! Давай, на чероки, давай, там роки три. Вона знає, скоро заходить. Ти просто давай, не зупиняйся! Трішки, трішки, трішки! Дуже втомилася, і мені було дуже важко не те, що ходити, мені було важко просто підняти навіть руку. Ти заробляєш 2300 балів для своєї команди! Ну що, як враження, боксом будеш займатися? Чесно, дуже сподобалось, але на зараз трішки важкувато. Можливо, тому що я не очікувала, але... Важкувато дихати. Нам треба працювати над витривалістю. Так. Так? Так. Але ти перемогла хлопця з команди суперників. І це вже... Ура! Перемога! Поспішаємо до твоєї команди розповісти їм результат. Тихо-тихо, тихо-тихо. Я була народжена для того. Серйозно? Діана, скажи, будь ласка, в мене був однокласник, з яким ми колись там у другому класі побилися. Я його побила, напевно. Ти ще тоді не народилася. Ми коли з ним билися, він чомусь отак мені намагався накопати трішечки по голові. Скажи, що це за секретний удар змій? То вже просто фінальний удар. То моя була коронка, я його тримала якраз. Брати Кличко, Василь Ломаченко, Олександр Усік. Я думаю, що вони зараз дивилися і плакали біля телеекранів. У них така скупа чоловіча сльоза була під час того, як ти того пацана копала по голові зверху. Молодець! 2300 балів! Після першого конкурсу, після першої кімнати, маємо, зелена команда має 1900 балів, синя команда – 2300 балів. Синя команда виривається уперед,
А далі твоя улюблена кімната. А далі моя улюблена кімната. Я не знаю, чому ти її так любиш. Мені завжди цікаво спостерігати за тим, як люди втрачають свідомість, як в них іде кров носом. Мені дуже подобається, коли вони збивають собі коліна, б'ються своїми там руками, ногами, лобом об якісь штуки. Мені завжди за цим цікаво спостерігати. Може, сам якось спробуєш? Я? Так. Давайте поговоримо про те, хто з вашої команди піде до кімнати страху. Що? Ви вирішили? Вирішили? Я спробую боротися зі своїми фобіями. І так, відправляйся до кімнати номер 2, вона знаходиться позаду. Було дуже реально страшно в очікуванні того, що там мене чекає. Ну, привіт. Заходь. Заходжу. Як тебе звуть? Надя. Мене Зомбак. Здорово. Зомбак – класний чувак. Скажи. Хочеш, я тебе тортиком пригощу? Щось не впевнена. Це нормальний торт, серйозно, спробуй. Та спробуй я тобі, це нормально. Та нормальний їж, нормальний торт. Що ти... Отже, ти хочеш заробити бали для своєї команди? Для тебе це буде дуже просто. Я серйозно, це дуже просто. Знаєш, що тобі потрібно зробити? Тобі просто потрібно обличчям до торту. І 500 балів у тебе в кишені. До другого торта ще 500 балів. Чому я тобі не вірю? Я тобі серйозно. Пробуй перший. Ти готова? Та ну, серйозно? Я серйозно. Але треба так, знаєш, лицем так нормально його прочавити туди, щоб десь досередини було. І щоб звідти вилізло. Та нічого там не вилізе. Я спочатку це сприйняла як якусь неправду, як якийсь тьоп. Здавалося, що це якось занадто просто. Є якісь в цьому якась таємничка. Давай, я впевнений, тебе зараз підтримує вся твоя команда. Можеш трішки там поїсти, можеш не спішити обратно. Готова? Та хрін його знає, чи готова. Напевно. Давай, 3, 2, 1. Поїхали! Давай! Я потримаю волосся, давай! Давай! Оце так просто! Просто причавити обличчям. І все. Божечки, а як же? Давай! Давай! О! Молодець! Молодець, диви, яка гарна. Так, один є. 500 балів! Є 500 балів. А тут без часу? Не на час? Тут не на час. Тепер другий. Тепер другий. Але підожди, підожди. Я його трішечки приправлю. Я його зараз приправлю. Ти що жартуєш? Перестань це робити. Ой-ой-ой. Десь отак. Я думаю, хорошо. Цього буде достатньо. Це, щоб вони не розбіжалися. Мені здається, що там їх троє. І ще буде якісь. Ну що, тепер ти готова? Ти можеш відмовитись, але 500 балів. О, гад, вай! 500 балів для твоєї команди. Ти готова? Ой, мій гад. 3. Чекай, чекай, будь ласка. 2. Ласочка, почекай. І я розумію, що тут моє солодке життя з тортиком закінчилось. Чави, обличчям. Чави, давай, чави. Чави. Давай, ну. Давай. Я не можу зараз. Давай, 500 балів. Твоїй команді потрібні 500 балів. Давай. Давай, впевненіше. Ой, молодець. Молодець, витирайся. Найбільш жахливе і таке неприємне відчуття було, що після того, як я туди занурюсь, я підніму обличчя, а тут десь прилипне ця херня. О, матінко рідна. Диви, які гарні, диви, які вони класні. Зараз ще один. Я тебе як притрушу. Давай. 1000 балів вже є. 1500 буде? Так. Да, давай, да. 1000 балів. Півтори! Дві, стоп! Стоп, це дуже швидко, це дуже не швидко. Не швидко, нормально. На останній тортик в мене є для тебе ось такі. О, блядь, такі.
такі живі. Класні пацани. Я побачила цих тарганів, він їх викладає. І коли один перевернувся своїми ніжками і робив отак, я думаю, боже, зараз ця лапка залізе мені в ніс. Це було страшно. Часу небагато, давай швидше. Ну, давай. Давай, останній торт. Ну, давай. Молодець! А тепер найголовніше. В тебе є 2500 балів. Але якщо ти з'їси оцей шматочок, то дам тобі 1000 балів за це. О, вона це зробила! Фу, ні, я це не зробила. Ти його виплюнула? Я впевнена була, що я його зараз можу ковтнути, але відчула якийсь рух в себе в роті і не стрималась, і просто виплюнула. Сорі. А можна на половину балів мені? Добре, 500 балів тобі за те, що ти така смілива. Молодець, давай, 5. Біжи до своєї команди. Молодець. Наня, клас! Клас! Але що так не сподобалось тому хробачку? Чого ти його виплюнула? Я коли його розкусила, я просто відчула ці рухи його лапок і зрозуміла, що бляха, муха ні. А, серйозно? Настільки не зайшло? Окей. А от Аня вже очікує. А що там хто буде? Аня? Аня. Аня, окей, прямо зараз ти відправляєшся в кімнату номер 2, тепер ти знаєш, що там робити. У мене клаустрофобія, я боюся ліфтів і якось личинки мене не дуже злякали. Тим паче я бачила, як проходить це завдання Надя, і мені не було це неочікувано. Ну нарешті, друга, заходь. Я тут вже готую для тебе найсмачніші торти. Диви, які гарні. Ні, не дуже. Диви, все по-чесному. Один в тебе буде без оцих сімпампулечок моїх, а всі інші з... Я чуть-чуть злякалася, тому що я не думала, що вони такі мерзотні будуть. Вони дуже швидко рухалися у цій банці. Пацани, нікуди не тікаємо. Хто-то її ще одні побіжав. Петя, йди сюди. Петя завжди тікає. Він не любить солодкого просто. Ні, там маленький побіжав вже. Ну, нічого страшного. Як вважаєш, в тебе вийде? Думаю, вийде. Да? Так? Ну, давай. Я чую, що тебе підтримує твоя команда. Отже, починаємо. Перший пішов. Ой, молодець. Яка ти, да? Можеш трішки поїсти, можеш трішки. Смачно? Дуже. Дуже? А тепер оце спробуй. Давай, другий, давай. О, стій. Це, я не можу зрозуміти, це в тебе бров чи це оця штука? А ні, це бров, все нормально. Давай наступний. Не? Давай. Тихо, знімай, кидай сюди. Підожди, я трошечки підсиплю, щоб було. Давай. Так, можна ще більше? Давай, ще більше? Ще більше, будь ласка. О, диви, який буде гарний. Це буде самий крутий, давай. Тебе є вже полторушка, зараз буде 2000 балів, давай. О, клас! Не полізло нікуди, вон з носа торчить. Дивись, ні? Ні, зуха теж не торчить? Добре, давай останні. 2000 балів, зараз буде 2500. Давай. 3, 2, 1. Поїхали. О, який клас. Ну дивись, в тебе є 2500. Я думаю, якщо ти зараз погодишся, то команда тебе підтримує, тому що це... За 1000 балів. 2500 вже в тебе є. Хочеш обігнати конкурентів? Хочу. Прожуєш? Ковтнеш? Думаю, так. Давай! Не їж! Два, Анечка, пожалуйста. Ні! Раз і все! Ні!
500 набирає. Як тебе звуть? Аня. Аня набирає 3500, тому що вона скуштувала найсмачніший торт в її житті. Молодець, давай 5. А, ні, в тебе грязна рука. Все, біжи до своїх, 3500 балів маєш. Дякую, було дуже смачно. Приходь ще, пригощайся. Прийду. Та друзів бери. Па-па. Добре, па-па. Мені здається, що будь-який пацан, який хоче познайомитися з дівчинкою, перед тим, як заводити з нею якісь серйозні стосунки, перше, має побачити її в такій масці, щоб потім її змивати, а друге, зрозуміти, наскільки ти, уважна до нього. Дякую, зараз більшість пацанів, які дивляться телевізор зі всієї України, на тебе надіються. Ваші оплески, Ані! Після двох кімнат дівчатка, які є такі послушні, трішечки тендітні, такі, такі сором'язливі, отримують всього-навсього 5300 балів. Непогано. В свою чергу погані дівчата, які, як правило, після концертів йдуть до гримерки, отримують 5400 балів. І зараз маємо такий результат. Але зараз ми всі зможемо насолодитися. Наскільки ви підготовлені інтелектуально? Наскільки у вас багато знань? Адже на вас чекає кімната, яка називається «Кімната знань», кімната номер 3. І від команди «Зелених» до кімнати знань відправляється дівчинка з прекрасним ім'ям. Дівчинка, яка точно з таким ім'ям володіє певним багажем знань, в якої ці всі фундаментальні знання зі школи ще зберігаються. Це Марта, ваші обласки, йде до кімнати номер 3. Мені захотілося кудись сховатися, втекти, бігти. Я готова була їсти там тараганів, черв'яків. Я готова була там битися, пригати, скакати, віджиматися, але не логіка. Вітаю. Вітаю вас. В кімнаті знань. Як у вас зі знаннями взагалі? Ну, нормально, скажімо, нормально. Я бачу, що ви дівчина, отже романтична, отже, мабуть, любите космос. На тобі, астрономія, фігня повна. А взагалі якісь пізнання, щось знаєте взагалі про космос? Так можете розказати без підготовки, без запитань? Я бачу, що дуже цікаво буде. Да. Отже, правила. Угу. У мене є для вас 20 запитань. Всі вони стосуються космосу. Ви протягом 3 хвилин відповідаєте на ці запитання. Угу. Якщо ви розумієте, що немає жодної версії, кажіть далі. У вас є на кожне питання спроба відповісти правильно. Якщо другий раз спроба не вдала, то питання не зараховується. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 100 балів. А отже, максимальну кількість балів, які ви можете заробити, це 2000. О, Боже, ні. Добре. Час пішов. Яка зірка найближча до землі? Це дуже велика зірка. Всі її знають. Сонце. Правильно. Перший астронавт Незалежної України. Юрій Гагарін. Ні, це не Незалежна Україна. А, Незалежна, Незалежна. Його звати Леонід. Підкажу ім'я, прізвище. Не забувайте казати Леонід, далі, якщо ви не можете згадати. Ні, зараз я подумаю, Леонід. Є 20 запитань попереду. Ладно, добре, далі, давайте далі. Каденюк, Леонід Каденюк. Падаюча зоря називається... Як називається падаюча зоря? Ну, комета, ні, називається. І ще? Пил, ну, це від комети, я не знаю. Метеор. А, метеор. Перша жінка-космонавтка. Ви ж жінка маєте знати. Білка і стрілка, я не знаю. Це не жінки, це цуцики. Валентина Терешкова. Хто першим запропонував сучасну модель сонячної системи та довів, що Земля рухається навколо Сонця? Якщо ви це жінка, чоловік, давайте це чоловік, а він ну, не наш. Він не наш. Не наш. Це був Коперник. Коперник. Яка планета має добу в 2 рази більше, ніж її рік? Доба там триває 2 рази довше, ніж рік на цій планеті.
Скажіть дві планети, спробуйте здогадатися. Мені здається, коли я так починаю робити, такий як кульок у мене літає. Я не знаю, давайте так. Меркурій, коли в Україні найдовший день? В який день в Україні найдовший день? Доба. Це влітку. Так. 22 червня. Правильно. А коли на Землі день триває 12 годин і ніч триває 12 годин? Назвіть теж дату. Це рівнодення, да? Так. 21-го. 23-го. 23-го. Яка найдальша планета від Сонця? Найдальша планета від Сонця? Юханий попасть. Згадуйте назву планет. А, я не знаю, там... Плутон. Ні. Ні. Щось там, ні, не знаю далі. Нептун. А ми живемо на планеті, яка називається Земля. Як? Земля. Правильно. Ні! Що? Набуває будь-яка речина, рідина у невагомості. Невісома. Ну, яку форму вона набуває? Які форми взагалі геометричні бувають? І от будь-яка рідина в невагомості стає такої форми. Наша Земля такої форми. Кругла. А як це називається, ця форма? Кругла форма. Закон руху планет вивів вчений-астроном. Як звати цього вченого? Що за фігня? Блін, треба було в школу ходити. Можете казати, давайте далі. Далі. Що, все? Останнє було Йоганн Кеплер. Можливо, ви почитаєте тепер Вікіпедію і дізнаєтеся про нього більше. Та мені треба в школу знову йти на уроки. Принаймні, я можу сказати, що ви знаєте, що ми проживаємо всі на планеті Земля. Це вже, як мінімум, одне питання. Ну, ви плюс, то мали. Отже, у вас було багато спроб, але правильних відповідей було лише 3. Тим не менш, це 300 балів. Ідіть, потіште своїх друзів. Не любили. Це не моє зовсім. Мені соромно. Не треба було прогулювати ось такі уроки в школі. Не треба. Не прогулювати уроки. І ось наша героїня повертається з кімнати знань. Марта, я тебе розумію. Це все хвилювання або магнітні бурі. 3 відповіді – це непогано. Ми знаємо, не знаємо, скільки питань дасть відповідь команда синіх. Ми точно не знаємо, що це буде. Але ти молодець. Дякую. Ти знаєш, мені здається, що такі дівчата, як ти, вони просто мають посміхатися і дорвати свою посмішку від. І все. І на цьому буде окей. Готовий? Давай! Відправляємо Санівську. Логіка – це моя стихія, і я зможу показати кращий результат. Вітаю. Вітаю. Ви прийшли в кімнату знань. Я бачу, що у вас хороший настрій. Так, можливо, звісно. Тому що ви вже підозрюєте, що тема космос. Знаєте щось про космос? Трішки. Мабуть, більше, ніж трішки. Більше, ніж трішки? Зараз ми це перевіримо. Ну, почнемо. Готові? Так, я готов. Час пішов. Період обертання Землі навколо Сонця складає... 365 днів. Передбачити долю людини намагається яка наука, пов'язана з космосом? Далі. Астрологія. Перша людина, яка полетіла в космос і повернулася на Землю? Ніл Армстронг. Ні, неправильно. Друга спроба. Перша людина в космосі? Юрій Гагарін. Так, звісно. Найбільша планета Сонячної системи? Сатурн. Ні. Друга спроба, давайте швиденько, для того, щоб не витрачати час. Марс. Неправильно, Юпітер. Вкажіть планету з найгустішою атмосферою. І я чомусь переконана, що саме вона на це заслуговує. Нептун? Ні, неправильно. Давай, зберися. Ні, Венера. Венера. А тепер скажіть, на честь кого названа ця планета Венера? Древньоримська богиня краси та вроди Венера. Так, правильно. Коли в Україні найдовша ніч? В Україні найдовша ніч... далі. 22 грудня. Яка найближча планета до Сонця? Найближча – Меркурій. Найменша планета Сонячної системи? Меркурій. На яких планетах уже побували люди? На планетах Земля і все. Правильно. Наука, що вивчає Всесвіт, як щось цілісне. Як вона називається? Географія? Ні, і ще пов'язано з космосом. Астрономія. Космологія. Найяскравіша зоря на зоряному небі Землі? Сіріус.
правильно. Якщо на Землі місячне затемнення, то на місяці? На місяці... Що відбувається? Сонце. Ні, сонце там точно не відбувається. На місяці сонце. Так. На Землі місячне затемнення, а на місяці? Сонячне. Затемнення. Так, як називається космічне тіло з хвостом? Комета. Правильно. Яку планету кілька років тому позбавили цього звання? Комети далі. Планета. Планета. Далі. Плутон. Звідки на місяці з'явилися кратери? Метеори. Метеорити. Відзіткнення з метеоритами. Правильно. На якій планеті знаходиться найвища гора Сонячної системи? Марс. Між якими планетами знаходиться кільце астероїдів? Між якими планетами? Дві планетами. Марс і Юпітер. Правильно. Ваші друзі радіють, тому що вони бачать ваш успіх. Ви відповіли на всі 20 запитань і отримали 12 правильних відповідей. 12. 1200 балів. Я думаю, що сьогодні ви полетите в космос, ваші друзі вас туди відправлять. На радощах, звичайно. На радощах. Це дуже приємний результат, я дуже задоволений, і мені дуже було приємно згадати про астрономію, яку я вчив лише тільки в школі, на жаль. Зараз можете зайти в наш ліфт і полетіти теж до якихось нових висот. Бажаю вам удачі. Дякую. До побачення. До побачення. Саме важке в цьому випробуванні було те, що я був не підготовлений до цієї теми. Це дійсно було для мене сюрпризом. Але для мене це справді було дуже приємно, коли ти вириваєш перемогу для своєї команди. Ти був правий. Староста. Він і є староста. Староста. Він і є староста. Саня, це було круто. Після трьох кімнат маємо такі результати. 5700 і 6500 балів. Але ви зарано радієте, мої друзі, але ви зарано радієте. Четверта кімната, вона дуже підступна. Там ви не тільки можете заробляти гроші, а й втрачати все, що заробили за всю гру. І я вам хочу сказати, що безліч всього залежить саме від того, наскільки командна робота буде сприяти результату в цих кімнатах. Зараз команда відправилася в четверту кімнату, квест-кімнату. Сьогодні сюжет улюблений Жені. Це кімната тортур. Правила в ній такі. 60 хвилин, 6 тисяч балів. За кожну втрачену хвилину відмінусовуються бали. Тобто 30 хвилин – це мінус 3 тисячі балів. 40 хвилин – мінус 4 тисячі балів. За кожну підказку команди втрачають по 500 балів. Але для того, щоб вибратися з квест-кімнати, їм буде потрібно дуже-дуже сильно попрацювати. Пофантазувати. І побути командою. Кімната інквізиції зустріла команду темрявою. Перше завдання, яке доведеться вирішити обом командам, як зняти з себе кайдани. Важкі ланцюги, вочевидь, заважають думати, і обох команд абсолютно криза ідей. Тривога, безнадія, паніка і все це разом перемішується в тобі, і ти не знаєш, як правильно діяти. Через перші 10 хвилин марної праці обидві команди взяли підказки і сині відразу кинулися в бій. Опа! Саме завдяки підкасті ми звернули увагу на той момент, який нам далі допоміг у вирішуванні наступних задач. А поки синя команда проривається до загадок в інші кімнати, зелені все ще розгублені.
діяли трошки хаотично, все ж таки не командно, а в якомусь хаосі. Це нам заважало поступово вирішувати всі завдання, які є в цій кімнаті. Отже, синя команда не витрачає часу і розгадує загадку за загадкою. Якщо я рухаю це колесо, щось відбувається з ним чи ні? Їде! У мене є якісь я натискав на всі кнопки. Більше 30 хвилин витрачено, а зелена команда тільки вибралася з першої кімнати. Давай. Тільки вийшли з першої кімнати, як відразу капітан зелених потрапляє в пастку. Тобі допомогти? О, чуваки, мене зачинили. Стоп. Засовуй собі голову. Страна мені. Давай, засовуй голову. Дмухай. Написано, дмухай треба. Дмухай. А ну, так допомогти. Ще кілька витрачених хвилин і капітан на свободі. Синій команді залишилося відгадати кілька фінальних загадок. Що за ключ? Вінік сліди. Це ж від цих дверей. Відбивний послід. Відбивний. Від яке творіло? Ні, це масенький ключик. Ура! Так, завжди. Тут, здається, залазимо. А тепер перена черепа. Зелена команда нарешті почала активно рухатися вперед, але все ще сильно відстає від своїх суперників. А тому вона показує, це підказка, що потрібно в такому порядку десь викласти. А де? Можливо, там на тому столі, можливо, десь. Ні, сказали, що ці штуки пустяться самі. Я думаю, це від цього. Є ще якась підказка з такими. Щоб не втрачати темп, сині беруть ще дві підказки, які допоможуть розгадати останню загадку. Так, ми хочемо, що ми хочемо? Ключ до картини. Причому тут картина і взагалі що це за червоні кнопочки? Зелена команда ризикує взагалі не встигнути вийти з кімнати і бере дві підказки. Допоможіть, будь ласка, що робити з цими кубиками? Точніше, ми зрозуміли, що їх треба вставити в якомусь порядку, але, блін, це важко. Як їх там вставити? Давай, бачу. Все. Отже, у цьому випробуванні команди взяли однакову кількість підказок. Але синя команда змогла вибратися на 13 хвилин раніше. Обожнюю цей момент. Команди повернулися після 4 кімнат. І ніхто навіть не уявляє, що я зараз буду говорити. Ви непогано попрацювали, особливо ви. Ви втратили 1000 балів. Ви втратили 1000 балів. Марта, дякую. Могли більше. В той самий час мені здавалося, що у вас має вийти краще, але ви не втратили жодного бала. Ви набрали 300 балів. І так, після 4 кімнат результат такий. Зелена команда має 4700 балів. Ура! І 6800 балів синя команда. Зараз ми поговоримо про призи для переможців. Кожен з учасників отримує абонемент Вельсектор TRX Training. І разом з вашим тренером, яку звуть Світлана, ви можете поплескати її. А також ви зможете цілий рік покращувати ваш музичний смак на концертах групи «Оторвальд». Третій приз для всіх вас – це абонемент в бібліотеку «Ботан», де ви зможете користуватися всіма книжками абсолютно безкоштовно. Друзі, це був проект «4 кімнати». Дякую вам, що були з нами. Світлана Лучкіна. Женя Галич. І якщо ви опинилися в темній кімнаті, вилазьте, будь ласка, з бабусиного підвалу, бо там вже браки немає. До зустрічі за тиждень. Пока!